Питання об'єднання кількох лікувальних закладів «Сміле» в один активно обговорюють містяни. Найбільш болюче цей процес в подальшому, наполягають, відобразиться на якості надання медичних послуг в мікрорайоні Шевченка. Щоб ще раз з громадою проговорити причини злиття закладів та почути їх потреби в медичному обслуговуванні, всіх бажаючих запросили на відкрите засідання депутатських слухань. Основна причина реорганізації в галузі охорони здоров'я «Сміле», одразу наголосив міський голова, фінансова. Дефіцит по заробітній платі, якщо ми візьмемо, сьогодні подали одна установа і інша, до кінця року дефіцит по заробітній платі по міській поліклініці, яка знаходиться на Сімашку, 8 мільйонів 600, по Шевченківській міській поліклініці 3 мільйона 800, в загальному 12 мільйонів 600. Я задаюсь питанням, всі ми хочемо благоустрій міста, якось жити в цьому місті. 12 мільйонів 600 тисяч гривень в міському бюджеті, на жаль, немає на покриття цих видатків на заробітну плату медичних працівників. Ще раз повторюся, не звинувачую ні в якому разі керівників медичних установ. Тому що сподівалися, мали надію, непопулярні кроки, жалко людей і все інше. Тому, проаналізувавши цей фактор, ми прийняли рішення про реорганізацію, тобто злиття цих трьох медичних установ – Смілянська міська лікарня, Смілянська міська поліклініка і поліклініка в мікрорайоні імені Шевченка. 30 заклади, вони будуть зливатися, які будуть жити, виживати. Звичайно, для звичайних людей краще не буде. Правильно сказав Рамазан Курбанович, є питання із транспортом, є питання з усім, але максимально у нас є первинна галузь, яка покриває. На сьогоднішній день, в двох словах реформу нашої медичної, яка створена в державі, да, вона не подобається багатьом, в тому числі, можливо, і мені. В деяких випадках вона не подобається, тому що до педіатра чи до якогось узкопрофільного спеціаліста нам потрібно піти до педіатра, якщо ми з дитиною йдемо, беремо електронне направлення, без електронного направлення не приймають, тому що не відшкодовує НСЗУ. Але це поставлено на комерційний облік, тому що кожен заклад повинен заробляти собі кошти. Фактично, підсумував Сергій Ананко, міська лікарня своїми коштами буде рятувати поліклінічні заклади, щоб всі медичні працівники були забезпечені зарплатами. Адже за новим бюджетним законодавством із міської казни не мають права виділяти кошти на заробітні плати медикам. В мікрорайоні Шевченка залишається первинна ланка медицини. І, підкреслив міський голова, по можливості також зберігають найнеобхідніші медичні послуги. В амбулаторії буде працювати дві амбулаторії сімейної медицини. Буде 14 там лікарів. Ми там залишаємо, можливо, це громко чи не громко, там мені хтось розказує, що ви кажете лабораторія, Ананко не знає, що таке лабораторія. Да, Ананко не знає, що таке лабораторія. Я не лаборант, чесно. Я не медичний працівник. Я цього всього, можливо, і не знаю. Залишається пункт забору аналізів. Для звичайної людини, яка прийшла з Богдана, Шевченко, з Яблунівки, з Грічківки, вона на Шевченко здасть аналізи. Весь спектр аналізів вона зможе здати. Де ті аналізи вже будуть проходити в лабораторії, для мене, як для пересічного громадянина, я думаю, для більшості із вас, це не важливо. Крім того, залишається рентген. Ми довго з медичними працівниками спілкувалися з цього приводу. Є побажання первинної ланки, є побажання вторинної ланки залишити там рентген. Залишається рентген. Крім того, залишається денний стаціонар, який буде при первинній ланці, залишається денний стаціонар. Медичні працівники спробували роз'яснити, який денний стаціонар залишається працювати і як в ньому будуть обслуговувати пацієнтів. У нас 20 ліжок неврологічного профілю, 20 терапевтичного. Да, до першого числа ми працюємо. Ми готуємося до закриття неврологічних ліжок, як такових, при поліклініці не буде. Буде денний стаціонар сімейної медицини. Денний стаціонар терапевтичний, значить кожен сімейний лікар буде вести свого хворого. На сьогоднішній момент у нас є лікар-терапевт, який в стаціонарі працює постійно, тобто це її місце праці. Ми ведемо і самі ведемо пацієнта в своїх, я веду пацієнта, я пишу призначення, пацієнт приходить. Це денний стаціонар, це ж ви розумієте, амбулаторне лікування. Да, амбулаторне лікування. Тобто пацієнт раз в 3 дні до мене приходить, я його дивлюсь, коригую лікування
і проходить так лікування пацієнта. Якщо це пацієнт, звісно, лор, хірургія, ну, ми не можемо лікувати. Неврологічні пацієнти, є питання, є, що ми можемо самі 5 днів лікувати, ну, ми без консультації лікаря-невролога, звісно, хворого вести не можемо. Ну, якщо пацієнт привозить заключення від лікаря-невролога, ну, певний час, там 5 днів може пацієнт лікуватися по призначенням, але ж далі йому треба буде знову їхати до вузького спеціаліста для того, щоб це було кваліфіковане лікування. Ну, так, що людині не буде де отримати ін'єкцію або здати аналіз, ні, такого не буде. Первинку переводять в приміщення поліклініки на станції Шевченка. Там буде знаходитися 14 лікарів сімейних, які відносяться до первинної ланки. На сьогоднішній момент 11 лікарів – сімейні лікарі, 3 лікарі – ще у нас терапевти. Вони ще не переучені на сімейних лікарів. На Шевченка ми забезпечуємо, первинка забезпечує 4 аналізи. Тих, які у нас прописані в договорі з НСЗУ і згідно наказу 504 МОЗ, це наказ первинної медичної допомоги. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз крові на холестерин і на цукор. Це 4 аналізи, які повинні забезпечити первинна ланка. Те, що буде відноситися до вторинної ланки, біохімічний аналіз крові, гепатити, коагулограма, аналізи хрупкотиння, ну, аналізи, які проводяться лаборантами, які будуть проводитися, буде на Шевченка забор. Тобто буде працювати кабінет, де з електронними направленнями людина може піти, здати цей аналіз і отримати результати у сімейного лікаря. Узких спеціалістів на Шевченко не буде. Якщо ви звертаєтесь, ну, маршрут пацієнта, я просто розказую, як буде, я зараз неудобно розказую. Звертаєтесь ви до сімейного лікаря на Шевченка. Якщо допомога заключається в тому, що повинен надати сімейний лікар, він вам її надає на Шевченка. Якщо вам потрібна консультація вузького спеціаліста, ви отримуєте електронне направлення. Пацієнт, коли вийшов від сімейного лікаря з направленням, він може звернутися в будь-яку точку України. Він може звернутися в Черкаси, він може звернутися в районну лікарню, він може звернутися в Сімашка. Це вже буде ваш вибір, до якого спеціаліста ви звернетесь, до вузького. Представники громадськості та активні сміляни, що прийшли на депутатські слухання, все уважно вислухали та озвучили і своє бачення ситуації. Питання реформування медицини, воно слушне. Але в тому вигляді, яке вирішила провести влада, воно не зовсім зручне для людей. Тобто, поясню коротко, щоб всі зрозуміли на пальцях. Ми говоримо про денний стаціонар, який закривається. Минулий і цей рік орієнтовна кількість людей, які проліковані в цьому денному стаціонарі, складає близько 1000 людей. Це ці 1000 людей, переважно пенсіонери, люди, які проживають поряд, люди, які проживають за межами міста Сміла, які приїжджають сюди електричками, автобусами, де є доступ. Вони не зможуть або повинні будуть їздити маршрутками на Сімашка. Частина з цих людей взагалі не поїде на Сімашка через те, що сполучення люди прив'язані до дизель-поїздів, вони прийшли, пролікувалися в лікарні і проїхали на район. Тобто частина людей буде цих позбавлена надання якісної медичної допомоги. Частина пенсіонерів, які проживають на мікрорайоні, а мікрорайон Шевченка і Богдана, це, скажімо так, майже все місто, більше 50% пенсіонерів. Не всі пенсіонери на сьогоднішній день в змозі зібратися і доїхати навіть до тієї Сімашка, тим більше там день пролікуватися і потім повернутися назад. Наступне питання – фінансові витрати. Якщо 10 днів потрібно проїхати в денний стаціонар, при сьогоднішній вартості проїзду на транспорт, потрібна кожна людина витратити близько 200 гривень. Питання по профільних спеціалістах. Завдяки тій моделі, яку ви пропонуєте, все місто повинно сідати і їхати на Сімашка. Не проще організувати 6 кабінетів профільних лікарів, щоб не пацієнти їздили до лікарів, а лікарі приїжджали і обслуговували. Хай це буде не 5 днів на тиждень, хай це буде 3 дні на тиждень, але лікарі повинні працювати там, де знаходиться пацієнт. Крім того, питання по медичному... Давайте поговоримо, про які лікарі ми говоримо. Там 6-7 лікарів. Специфіка, яких лікарів? Травматолог, хірург. Ну, от дивіться. Стоїть питання не то, що працюють, стоїть питання, які там повинні працювати.
Те, що там ці лікарі не працюють на сьогоднішній день, це не питання пацієнта. Це питання адміністрації, яка повинна забезпечити якісне надання послуг. Більшість із виступаючих смілян приєднувались до думки Валерія Каплуна, що паралельно із лікарями первинної медицини в лікувальному закладі на Шевченка повинні працювати і профільні лікарі. В якому форматі це буде, як юридично це буде оформлено, пацієнтів, власне кажучи, мало хвилює. Міський голова одразу пообіцяв в найближчі дні провести нараду із медичними працівниками. Вони вивчать, до яких вузьких спеціалістів у Шевченківській поліклініці найчастіше звертались люди. Тоді будуть думати, чи можливо організувати їх роботу там і надалі. Також гостро піднімалось і питання проходження медичних оглядів працівниками залізниці. На це питання є більш чітка відповідь у медиків вже зараз. Нашими структурними підрозділами вже почали роботу з цими договорами. Все буде залежати від вашого керівництва. Якщо ваше керівництво погодиться на подальшу співпрацю, того, що ми правоприємники залізничної поліклініки. І залізнична поліклініка виграла тендер по профоглядах. Цінова позиція у нас не відрізняється від залізничної поліклініки. Питання тільки йде до вашого керівництва. Якщо воно погодиться, 3 місяці вони погоджуються з нами підписати додаткові угоди, і ми продовжуємо з ними роботу. А потім вже буде з керівництвом розмова про те, як будемо проходити. Да, тендер буде проходити, не можу сказати ще. Тобто у вас ліцензія є на проведення? Звісно, звичайно. І ми готові вас прийняти. І ми готові вас підняти шкідливими умовами. Уже на даний момент, я ж говорю, деякі структурні підрозділи залізниці вже звернулися до нас, надали їм умови нашого договору, надали цінові пропозиції по працівникам, повністю в розшифровці всіх шкідливих умов праці. Все, що потрібно, ми надали. Будь ласка, якщо є така потреба, звертайтеся. На даний момент центр первинної медико-санітарної допомоги виїжджає з 2-го поверху Смілянської міської поліклініки. 2-й поверх Смілянської міської поліклініки буде відведено для профілактичних оглядів. Тобто, що ми хочемо, Наталя Володимирівна цьому свідок, і вона поняла мене. Ми хочемо, щоб ви на профогляд, якщо ви заходите в перший кабінет, де вам буде видаватися амбулаторна карточка, де сидить медична сестра. Підете в 2-й кабінет, де у вас буде пункт забору крові. По тому ж ви відділені. В 3-му буде там невропатолог, в 4-му буде хірург, в 5-му буде окуліст. Тобто ви не піднімаєтеся ні на 5-й поверх, ні на 1-й поверх, ні на 2-й, тільки там флюорографію, то, що ми не можемо перенести. Всі остальні кабінети планується повністю всі реорганізувати, щоб ви повністю профогляд проходили в одному приміщенні. Навіть в лабораторію хочу, щоб ми зробили пункт забору саме от у відділенні, щоб потоки пацієнтів, хворих і потоки здорових не пересікалися. Для того, щоб це відділення було саме для профоглядів. На завершення вийшли із своїми пропозиціями і самі лікарі, що працювали поки у поліклініці імені Тараса Шевченка. Чого не зробити ці 3 кабінети, ну 4 вузьких спеціаліста, на території залізничної лікарні, в поліклініці, не орендувати? Ви думаєте, у нас велика зарплата? У мене лікаря вищої категорії, 33 роки стажу, 6061 гривня. Почитайте це рік, мені, медсестру. І було б проще мені, як невропатологу, чи мені, чи моєму колезі, працювати в поліклініці, приймати там людей, вести хворих в денному стаціонарі сімейної медицини, які прийдуть до мене в кабінет і подивляться, а не хворому. І я ж теж колись вийду на пенсію і буду їздити так. 3 дні одлічуся, я ж зрозумію, що сімейний лікар так не буде лікувати, як я, чи хірург, чи травматолог. І через 3 дні знову їхати до лікаря. 3 кабінети, 4 виділить, платить за оренду. Можна так? Ми почули. Да, я не проти, це моє предложення. Я як лікар і як пацієнт. Осталося з лікарів, які з НЗСУ заключають договір в нашій поліклініці, ми порахували 7 лікарів. Інші там терапевти, вони вже в НЗСУ не заключають договор, стоматологи теж, як би, виходить, уходять 7 лікарів. І якщо економічні, якщо люди хочуть, а економічніше, воно вигідніше, то ми проводимо профосмотри і залізничникам, і ми ж і приймаємо пацієнтів від сімейних лікарів. Всі лікарі нашого закладу пройшли курси по профоглядам. В других закладах не у всіх є. Тобто, ну, нам потрібно буде також далі, якщо це буде, прогляди приймати. Ну, ми ж паралельно ще приймали від сімейних лікарів.
Плюс на другому поверсі районної лікарні, сімейна амбулаторія від району, які ми також до нас приходили на консультацію. Якщо там їх не буде, то вони точно туди в другу сторону вже летіть. Дивіться, я вас почув. Да, зверніть увагу, да, я думаю, да, я полетаєш 6 тисяч гривень, да, зарплата і 5-7 лікарів залишається. Ми ж говоримо зараз про вже наставше, да, про 6, про 7 тисяч, про 6-7 вузьких спеціалістів. Да. От начебто, ну, все логічно, скільки там його. Да? Я задаю питання, скільки чи 100, що у вас робило до цього часу керівництво, як ви кажете, з 17 по 21 рік, на сьогоднішній день. Так, да, колись було до реформи головний лікар, який займався медичним спектром. Да? Його не цікавило, в принципі, господарський там спектр. Зараз головний лікар – це директор комунального некомерційного підприємства, який повинен займатися, перш за все, господарським спектром. Інше питання. Що робили 104 особи по сей день? 104 особи сьогодні рахуються в Шевченківській поліклініці. 104 особи. Це все. Як висновок, міський голова констатував, процес об'єднання трьох медичних закладів в один вже не зупинити. Але пропозиції щодо роботи поряд із Центром первинної медико-санітарної допомоги ще й декількох профільних лікарів будуть вивчати.